переможцем командному заліку стала команда Нітішинської загальноосвітньої школи номер 2. Друге місце зайняла команда навчально-виховного комплексу номер 14 міста Кам'янець-Подільський. І третє місце команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, також Кам'янець-Подільський. Це молодша вікова група і старша вікова група. Перше місце загальнокомандне зайняла команда навчально-виховного комплексу номер 10. Друге місце вищого професійного училища номер 25. І третє місце навчально-виховний комплекс номер 10. Це команди Хмельницького.